Росію потрібно змусити шукати шлях до справжнього миру, і для цього потрібно обмежити її здатність тероризувати сусідні країни. З таким закликом звернувся до союзників президент Володимир Зеленський. Це сталося під час спільного брифінгу із канцлером Олафом Шольцем у Берліні. Послухаємо. Як тільки російська здатність тероризувати сусідів буде обмежена, Росія нарешті буде змушена шукати шлях до справжнього миру, бо це ключова перевага Путіна. Ракетні удари, керовані авіабомби, ударні дрони. Ми разом повинні забезпечити блекаут російському терору, щоб вивести з блекауту можливість справжнього миру. Найближчі тижні та місяці Україна отримає нові засоби ППО, зокрема, ще одну систему «Петріот», а також ракети та боєприпаси. На конференції з відновлення України канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що тільки сильна та вільна європейська Україна переможе російський імперіалізм. Послухаємо. Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо системи ППО. Тому протягом найближчих тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему ППО «Петріот» – установки «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». З нами на прямому зв'язку. Валентина, доброї ночі. Доброї ночі. Почнемо з заяви Володимира Зеленського. Росію потрібно змусити шукати шлях до справжнього миру. Як це зробити? Так, як сказав президент України, шляхом доведення до усвідомлення росіян неможливості досягнення ними якихось результатів в Україні і неминучості їхньої поразки. Тобто, питання дуже просте стоїть. Що відбудеться раніше? Чи росіяни усвідомлять неминучість своєї поразки і почнуть шукати спосіб виходу із ситуації, яка для них є гарантовано такою, що потягне за собою поразку з усіма її наслідками? Або вони просто доведуть ситуацію до поразки? І тоді вже постфактум, після поразки, почнуть шукати вихід із ситуації. Весь цивілізований світ буквально з початку повномасштабного вторгнення сподівався і плекав ілюзію про те, що своїми кроками вони зможуть змусити Путіна і його оточення усвідомити неминучість поразки в Україні, їхньої поразки в Україні. Але росіяни і досі цього не усвідомили. Тобто у росіян і досі жива ця ілюзія про те, що вони можуть уникнути поразки в Україні. Так, а що має статися, щоб вони усвідомили, що поразка неминуча? Дивіться, уже понад 2 роки повномасштабного вторгнення у них не виходить просуватися. От вони зробили ривок на Харківщині, їх зараз Збройні Сили України відкидають назад. Що має статися? Вони зберігають здатність вести бойові дії. Оце дуже важливий момент. Тобто, з одного боку, безумовно, працюють санкції. Безумовно, є великий економічний тиск. Безумовно, є дипломатичний, політичний тиск також. Безумовно, що росіянам дуже складно сьогодні відновлювати свій мілітарний потенціал і тим більше його нарощувати. Але складно не означає неможливо. Тобто вони і сьогодні здатні виробляти зброю, вони і сьогодні здатні проводити мобілізацію, вони і сьогодні здатні кидати своїх відданих в бій. Все одно озброєних, так, нехай погано підготовлених, нехай погано озброєних або гірше озброєних, ніж це могло б бути за умови відсутності санкцій. Але тим не менше вони досі зберігають здатність вести війну. Тому цивілізованому світу треба шукати спосіб, як унеможливити, щоб Росія, путінський режим, мали змогу продовжити вести війну. Тобто, щоб у них не було просто для того ресурсу. Не було снарядів, не було набою, не було амуніції, не було ліків, не було антибіотиків, розумієте, не було анестетиків, не було купи інших суто медичних препаратів, без яких ведення війни в нинішніх умовах неможливо. Щоб не було зв'язку, щоб не було чіпів, не було плат. Не було пального, зрештою. Ми з вами навіть обговорювали неодноразово ці результати ударів Служби безпеки України по російським нафтопереробним заводам.
по металургійному комбінату, де виробляється 90% їхньої сталі, яка критично необхідна для їхньої оборонної промисловості. Але ж вони якось проводять ремонт, хоча ми розуміємо, що всі запчастини вони беруть десь на світовому ринку. Так, обходять санкції, так, шукають складні шляхи, але досі можуть це зробити. Ну, а якщо, грубо кажучи, після цих ударів дронами СБУ росіяни не змогли б, наприклад, відновити, відремонтувати свої нафтопереробні заводи, і завтра би стикнулися з браком пального, ну, як довго би путінська армія змогла би продовжувати бойові дії? Тобто це один складник, який стосується зменшення їхнього потенціалу і їхньої здатності вести війну. Але у цього рівняння є і протилежний бік. Це надати Україні всі інструменти, за допомогою яких Україна буде завдавати ще більш результативних, ще більш ефективних ударів, що потягне за собою усвідомлення, знову ж таки, навіть російськими солдатами буквально, російськими командирами, ну, тобто безпосередньо в зоні бойових дій, ну, що «здавайся, Русь! Ну, ваше сопротивлення безполезно», я би так це сказав. Але поки що всього цього не відбувається. Так, безумовно, що наші сили оборони дають відсіч. Але тим не менше, ну, не можна на сьогоднішній день говорити, що, ну, все, вони деморалізовані, вони втратили віру в можливість, там, я не знаю, ще кудись наступати чи там досягати ще якихось цілей. Це, ну, треба усвідомлювати, що на сьогоднішній день у них досі зберігається віра в те, що вони зможуть досягнути поставлених цілей. Ну, і от над цим треба працювати, щоб позбавити їхньої цієї віри, розумієте? А найкраще позбавляє віри реальність. Ну, кількість страт, відсутність зброї, відсутність амуніції, відсутність пального. Бо це дійсно працює на будь-яку армію, включно з російською. Ну, Володимир Зеленський вважає, що першим кроком для завершення війни буде саміт миру у Швейцарії. Це він заявив в Бундестазі. Сам факт проведення цього заходу уже буде успіхом, каже Зеленський. Важливо, аби Росія не змогла перехопити ініціативу, адже саме вона розв'язала цю війну і веде її на території України. Це шлях, на жаль, але ми пройдемо його. Я впевнений в ньому, ми досягнемо миру. Але це перший крок. Він дуже важливий. Паралельно цьому ви знаєте, що організовуються ті чи інші зустрічі на різних рівнях на території Росії. Міністрів закордонних справ багатьох країн, БРІКС тощо. Для того, щоб побудувати якусь ще ініціативу. Тому наша зустріч – це успіх раз. Друга історія – це в тому, щоб ініціативу не забрала будь-яка держава, бо це не буде справедливо. Бо війна у нас, і ми маємо повне право. При цьому, я ще раз підкреслюю, ми дуже відкриті. Якщо ми хочемо об'єднати велику кількість держав світу, для цього потрібно чути їх. Валентина, буквально хвилина у нас лишається. Саміт миру фактично на носі, але утаємничення і кількість учасників, і що це за учасники, і яким рівнем будуть представлені, яких результатів нам можна чекати, щоб, знаєте, не було надочікувань і потім надрозчарувань? Ну, очікування дуже прості, що ми сподіваємося, що за результатами проведення цього саміту учасники саміту досягнуть згоди з приводу, бодай, тих положень формули миру Зеленського, які винесені на обговорення. І в подальшому виступлять з відповідною позицією, висунуть її вже російській стороні. Але я дуже сильно сумніваюся, що російська сторона буде готова прийняти цю позицію, яка вже буде висуватися не від імені України, а від імені цивілізованого світу. Тому, ну, це для мене неодноразово говорив, це паралель, якщо проводити історично, вона, звичайно, хибує, як будь-які історичні паралелі, але це Тегеран 43. Ну, коли союзники досягли згоди з приводу майбутнього облаштування світу, вже після перемоги. Але ми розуміємо, що від Тегерану 43 і до Ялти 45, ну, ще було там, ну, майже 3 роки війни. І на кожному з цих етапів могло щось піти не так. Так і тут. Тобто, попри те, що ми сформуємо спільне бачення, я маю на увазі, ми не українці, а цивілізований світ, і потім будемо намагатися реалізувати це спільне бачення, втілити його в життя. Але для того, щоб втілити його в життя, лише дипломатичних інструментів, на превеликий жаль, буде мало.
Тому ми поєднуємо дипломатичний шлях, що зараз відбувається, над чим працює, зокрема, і пан президент, організація цього форуму, саміту миру. Але імплементувати його в життя без посилення військово-технічної підтримки, без посилення фінансової підтримки, ну, це візія може просто лишитися візією. Але я схильний думати, з огляду на заяви, які лунали, і ви показували в сюжеті, що цивілізований світ також дійшов до усвідомлення, що просто заявами, на жаль, Путіна не можна буде схилити до справедливого миру на засадах міжнародного права. Валентина, спасибі вам велике. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна».